В Ужгородському національному університеті останній день першої хвилі зарахування. Абітурієнти, рекомендовані на безкоштовне навчання, приносять оригінали документів. Серед них і 17-річна Вікторія. Сьогодні вона подає документи на російську філологію. Все без проблем. Ну, я є студенткою Ужгородського коледжу культури і мистецтв, тому я принесла зараз тільки довідку про те, що оригінали зберігаються саме в них. Ну, і затрималася тут буквально 10 хвилин, поки знайшли мою справу і оформили все. Немає ніяких затримок, все дуже просто і легко. Абітурієнтів у коридорах вишу чекають батьки. Мати вступника ділиться. За результатами конкурсу особливо не стежили. Чекали телефонного дзвінка з приймальної комісії. І от ми сьогодні вже на дзвінок відгукнулися з радістю і приїхали здавати оригінал документів, так як вам і сказали. От я чекаю сина, він заповняє там бланк, ми здаємо оригінал на фізичний факультет, і думаю, що напрям буде фізика ядерна, поєднана і фізика, і хімія. Я задоволена. Хвилювання батьків виправдані, адже цьогоріч в Ужну подали більше 10 тисяч заяв. Найпопулярніші серед абітурієнтів факультети – медичний, стоматологічний та юридичний. Роботи у приймальної комісії більше, ніж торік. Ми сповнені оптимізмом, тому що якщо порівнювати статистику поданих заяв, то в нас на 10% більше заяв, аніж попереднього року. Весь університет кипить, багато роботи у приймальних комісіях. Це сьогодні останній день, коли наші абітурієнти можуть подати документи на першу хвилю державного замовлення. Абітурієнтів, яких поки не рекомендували на зарахування, заспокоюють. Попереду ще дві хвилі вступу. Тож їм зараз треба тільки чекати. Останній день прийому оригіналів в Ужну – 10 серпня.